Ну, взагалі, дискусія про допомогу ветеранам цього тижня набула особливої ваги. Багато хто в політиці занепокоєний. Чому? Бо прочитала інтерв'ю Галини Третьякової, керівниці Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. І не погодились з пропозицією про перегляд системи пільг для ветеранів, які наразі існують в Україні. Кажуть, що такий перегляд – це зрада. Отже, чого насправді очікувати? Давайте запитаємо саму Галину Третьякову. Вона сьогодні у нас в гостях. Пані Галино, дякую, що прийшли. Вітаю вас. Да, дякую, що знайшли час. Так що там за історія з пільгами для ветеранів? Чому ви пропонуєте переглянути цю сьогодні систему? Сьогодні була затверджена програма дії уряду, і там теж було проголошено про те, що ми нарешті маємо систематизувати роботу з нашими ветеранами. Ми маємо, по-перше, ми не маємо такого сталого реєстру осіб, які отримують такі пільги. Наприклад, Міністерство соціальної політики каже про те, що у нас учасників бойових дій, які отримують комунальні послуги, а це 75% комунальних послуг, надається право не сплачувати такі категорії, їх 454 тисячі. Якщо подивитися на реєстр ветеранів, яким опікується Міністерство ветеранів, то ми отримаємо цифру 380 тисяч. І ця цифра ветеранів дуже стрімко зростала останній час. Тому і виникли такі речі, як необхідність подивитися, а які є у нас ветерани, і чи можна до них однаково підходити? Чи можна підходити до ветерана, який два дні знаходився на Сєвєродонецьку чи у Краматорську і отримав відповідне свідоцтво УБД? Крім того, в нього є сталий дохід тут, і він не є людиною, яка отримує замало. Він живий, здоровий, повернувся до мирного життя. І у нас є ветерани, які повернулися з травмами, які повернулися з пораненнями, які повернулися з посттравматичним синдромом, які повернулися без кінцівок. У нас родини, які доглядають таких ветеранів, вони мають необхідність нагляд та догляд за ними здійснювати і таким чином не завжди можуть знайти високооплачувану роботу. Ви ж розумієте, що негативна все одно буде реакція суспільства на таку класифікацію ветеранів? Я думаю, що вона негативною бути не може. Ми вийшли із соціального, із табору соціалістичного, і ми не маємо туди повертатися. Більше того, я думаю, що кожен воїн, який є героєм, який вборонив цю країну, він розуміє, що він повертається не в багате суспільство. Він, думаю я, що він розуміє, що він повертається у суспільство, де більше ніж 50% пенсіонерів отримують 2 тисячі гривень. Я думаю, що такі воїни розуміють, що вони повертаються у суспільство, де мати, яка доглядає за дитиною з інвалідністю, отримує 300 гривень за догляд і має ще доказати, що вона не знаходить роботу з-за того, що їй потрібен нагляд за такою дитиною. Я думаю, що такі воїни, вони поверталися не для того, щоб тут була істерика. Мені здається, що політичні сили, які бачать такі дискурси, коли наводиться лад і порядок у соціальних виплатах, це вони починають роздмухати істерику у суспільстві. Воїни, які героїчно захищали країну, вони цього не роблять. Більше того, я сама є матір'ю воїна, який навіть не отримав картку учасника бойових дій. Ну, подивимось, як далі будуть розгортатися події. Світла пам'ять тих, хто загинув, вона взагалі нічого не має з тією істерикою, яка є. Розумієте, ми ще маємо розуміти, що сьогодні, до речі, у нас був гість із Великобританії. Ми зараз дуже потужно консультуємося з країнами, де великі ветеранські прошарки. Це Америка, це Великобританія, це Хорватія, це Ізраїль. І таким чином всі там вони... Там теж класифікують воїнів? Так. Ранжирування відбувається скрізь. Те, що сьогодні нам казали з посольства Великобританії, було дві людини, одна з яких була військовим, ще була у нас юристка, експертка. Пані Галино, я ще хочу сказати, ну, звісно, досвід Європи і за кордону він корисний для нас, але потрібна велика роз'яснювальна робота. Ми хочемо що це, йти у Європу. Що це дуже наболілий нерв. Роз'яснювальна робота, народу дивіться, потрібно роз'яснювальну це роботу пояснювати. Ми розпочали. І саме тому, що сьогодні нема такого закону, нема закону про статус ветеранів. Сьогодні початок роботи над таким законом. 40 років працювала Америка над своїм міністерством ветеранів після того, як була війна у В'єтнамі. 40 років. Ми зробили це швидше. Але коли ми почали розбудовувати законопроект і почали говорити про те, що закон має містити норму. По-перше, ми маємо зробити таку інклюзію терміну ветерани. Причому ми ветерану маємо надати конотацію військових дій. У нас сьогодні є і ветерани,
ветерани праці. Зазвичай ветеран перекладається як старий воїн. Це той, хто воював. Таким чином, конотація військовий. Ветеран – це той, хто поклав життя, здоров'я. Але це той, хто поклав життя, то здоров'я. Якщо людина повернулася здоровою до суспільства, то в цьому випадку це теж такий особливий ранг. Ну, гарно, що він повернувся. В принципі, думка ваша зрозуміла. А захистом має користуватися в першу чергу той, хто своє здоров'я, працездатність, поклав своє здоров'я, зрозуміло. На захист кордонів. Ми з вами продовжимо трохи згодом. Зараз до ще однієї гострої соціальної теми. Продовжуємо розмову з Галиною Третьяковою, керівницею Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пані Галино, от що робити з такою дискримінацією за віком? Ну це ж просто вже ганебно. В 21-му віці людей просто позбавляють права на роботу. Ну, у мене інформація трішки інша, що наразі у нас проблеми з працевлаштуванням людей молодого віку, і вони більш кричущі. Хоча я не виключаю, що є і дискримінація людей похилого віку. Ви знаєте, що наразі роботодавці шукають досвідчених людей. І може так статися, що сьогодні людина за віком, яка має досвід, її досвіду вимагає більше, ну, відповідно, роботодавець як такий. І крім того, у людини, яка стає людиною похилого віку, має бути тільки така якість, як вчитися весь час новому. Якщо ти вчишся весь час новому, то в цьому випадку ти є потрібним на ринку труда. Можливо, можна допомогти таким людям на законодавчому рівні? Так, дати їм право зробили. Позиватися до суду, наприклад? Ми зробили, ну, по-перше, ніхто не заважає сприятися до суду. Які законодавчі ініціативи... Це буде легше ініціативи... робити, якщо буде якась відповідна точна норма закону. Розумієте? Так, дивіться, ну, це не буде. Залежить від норми закону, але зараз я скажу, про що ми думаємо. Перше, уряд запланував на наступний рік 6 мільйонів курсів щодо діджиталізації, для того, щоб люди, які не стані самі навчитися і діджитал-грамоті, для того, щоб їм надати таку можливість, це буде робитися безоплатно для людей. Друге, про що ми думаємо, про так звані трибунали, їх в Великобританії називають трибунали, це не страшне слово, це можна назвати, що це дуже схоже на мирових суддів, яких обирають люди самі безпосередньо, і вони вирішують тільки три види спорів. Це трудові спори, це спори щодо пенсійного забезпечення, щодо охорони здоров'я. Ми знаємо, що ми і судові гілки влади не дуже довіряємо, і нам потрібно перезавантажувати саме низові суди. Да. Ми думаємо про це. Я не кажу, що добре. Це буде отак дуже швидко, добре, я вас почув. Але це шлях. Бюджет на наступний рік зараз обговорюють активно у парламенті. Що там з пенсіонерами? Що для них передбачено? Збільшення пенсії? Чекати для чи для пенсіонерів передбачено, що, ну, по-перше, дуже погано, що наразі державний бюджет не містить цифри власних надходжень пенсійного фонду. Але те, що стосується надходжень у безпосередньо у пенсійний фонд, то воно зростає. Зростає швидше, ніж інфляція. Таким чином уряд заклав суму, якою можна буде індексувати пенсію. Але безпосередньо рішення щодо індексації буде визначати уряд після того, як ми отримаємо інформацію щодо зростання фондів заробітної плати і як швидко чи ні зростає пенсійний фонд. Дуже тривожить ситуація із субсидіями. Дивіться, з одного боку, у проєкті бюджету закладено суму менше, ніж минулого року на субсидіальні виплати. З іншого боку, сам Гончарук, деякі урядовці говорять, що потрібно знову дуже ретельно перевірити всіх субсидіантів України. У мене питання, до речі, як це можна зробити, цю багатомільйонну армію, перевірити швидко? І чи правильно я підходжу до висновку, що субсидій буде менше наступного року? Субсидій буде менше, але це в першу чергу пов'язано з тим, що зростає доходи українських громадян швидше, ніж інфляція в цьому році. Таким чином, якщо, наприклад, фонд заробітної плати зростає на рівні 14-16, навіть є місяці до 20%, то інфляція у нас на рівні 7-8%. Я зараз не беруся, я не ворожка, для того, щоб казати, яка буде інфляція до кінця року. Але в будь-якому випадку наразі зростання фондів заробітної плати швидше вдвічі, ніж доходи, ніж інфляційні процеси. Таким чином, у домогосподарств зменшується відсоток витрат у совокупному доході на комунальні послуги. Уряд задекларував, що той, хто буде витрачати на комунальні субсидії менше, ніж 15% від свого доходу, той буде отримувати, той, хто, у кого менше, так, а в того більше, то уряд буде підтримувати такі домогосподарства. Я вважаю це правильним. І ми не казали про те, що субсидії у нас будуть безкінечно. Субсидії мають зменшуватися. Не може вантаж
40% населення нести на плечах на своїх 60% населення. Тому ми маємо все більше обережніше відноситися до своїх публічних фінансів. Саме тому прийнято в першому читанні, ми зараз розглядаємо таблицю на друге читання, закон про верифікацію соціальних виплат. Думаю, що навіть за рахунок цього законопроекту, а потім і закону, ми зможемо поновити діяльність Департаменту Міністерства фінансів щодо верифікації, і це теж зменшить тиск на публічні фінанси. Як то говориться, субсидії по осені рахують, осені лише починається, скоро опалювальний сезон. Я думаю, ще не один раз ми з вами зустрінемось і подивимось, чи всім, кому потрібно, держава буде надавати допомогу. Поки дякую вам за ці відповіді. Галина Третьякова, керівниця Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, відповідала на мої питання.